вокальні та хореографічні номери. Саме такою була перша частина святкового заходу для дітей, які попросили подарунки у листах до Святого Миколая. Від заснування благодійної акції пройшло 5 років. Директорка обласного благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко говорить, цьогоріч особливу увагу приділили дітям-сиротам та дітям з інвалідністю. Запрошені діти, запрошені люди – це практично всі, хто прийшов сьогодні, це соцкатегорія. Особливо цьогоріч ми захопили це дітей-сиріт і дітей-інвалідів різних категорій. Хотілося конкретно їм більше приділяти уваги, інклюзії нашій безпосередньо. За словами Валентини Ткаченко, виконувати бажання дітей взялися благодійники не тільки з Миколаєва. Було багато міст, аж до того, що надсилали, грубо кажучи, ледве не в останній день, тому що, на жаль, пошта йде інколи по 3-4 дні. Були ті, хто брали цілими якби компаніями, хтось був по одному, по два, а хтось брав прямо по 20-30 людей. Кульмінація свята – подарунки. Листи Святому Миколаю написали 140 дітей. З порожніми руками не пішов жоден. Я, коли писала, замовляла подарунок. Я мріяла, що воно здійсниться. Я зараз відчуваю радість і емоції. 10-річний Андрій Федоров написав листа 2 тижні тому. Школяр мріяв про пазли. Я хочу зараз якомога швидше поїхати додому та почати складати пазли. Андрію Молдованову 10 років. У своєму листі школяр просив велосипед та електрогітару. До листа він додав власний малюнок бажаних подарунків. Перша частина мрії збулася. Я не вірив, але зараз повірив. Я відчуваю повний шок і захоплення. Олександр Гордієнко, Володимир Степанов, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.